Вітаю, шановні маленькі телеглядачі! Раді вітати вас на нашому чудесному каналі. У нас сьогодні в гостях Амінка. Дуже вітаю тебе в нашій студії. Всім привіт! Амінка, ми з тобою накануні цієї передачі спілкувалися про кулінарію. Я знаю, що ти дуже любиш куховарити. Да. Розкажи, ну, будь ласка, які саме страви тобі подобається куховарити? Можливо, якісь коронні страви тобі до смаку? Ну, мені більше всього подобається борщ. Борщ? Сама вмієш готувати борщ? Ні, я тільки допомагаю. А що ти сама вмієш готувати? Котрі страви? Ну, не страва, просто бутерброд, к примеру. Ну, бутерброд теж потребує якогось певного творчого приготування. Як ти готуєш бутерброди? Які саме? Ну, спочатку я відрізаю хліб, потім беру масло, намазую, потім беру петрушку, потім колбасу, потім ще одну колбасу, потім сир. Чудові бутерброди у нас виходять, до речі. А ти щось чула про таку страву, як бульбашкова каша? Ні. А чи хотіла б ти взагалі дізнатися, що це таке і як її виготовляють? Даже дуже таке цікаве названня. Так, назва дійсно таке цікава. Отже, давайте поглянемо, як дійсно таки готують бульбашкову кашу. Привіт, маленькі науковці. Мене звати професор Протон, і сьогодні мені допомагає моя маленька асистентка Поліна Русланівна. Поліна Русланівна, можемо починати? Дуже добре. Ну, зараз ми з вами спробуємо приготувати одну страву. Ви любите готувати? Так. Так? Дуже добре. Ми з вами будемо готувати бульбашкову кашу. Знаєте, як це? Що потрібно для того, щоб звичайну кашу зварити? Овсянка. Вівсянка або якась інша крупа, а також найголовніше що? Підказую, ось у мене тут у мисочці. Молоко. Молоко? Ні, це вода. Звичайна вода, але це окріп, він дуже гарячий. І готувати нашу бульбашкову кашу ми будемо за допомогою сухого льоду. Він у мене тут є, ось у такому контейнеру, бачите, як він випаровується. Як ви думаєте, що це таке? Сухий лід, що це? Із чого він, звичайний лід, із чого? Із води. Із води, правильно. А ось цей сухий лід, він із двоокису вуглецю, або іншими словами, із вуглекислого газу. І із цього льоду ми будемо готувати кашу, але іще, щоб у нас вийшли бульбашки, ми туди додамо трошки... Як ви вважаєте, що це таке, що це може бути? Мило, точно. Звичайнісіньке мило, додаємо його туди. Тепер одягайте рукавички. Нам треба ретельно розмішати там мило, і тому що вода гаряча, тому нам потрібно одягти рукавички. А також ось цей сухий лід, його ні в якому разі не можна брати голими руками, тому що буде обмороження. Його температура мінус 79 градусів. І при такій навіть звичайній кімнатній температурі він прямо на очах випаровується, і через кілька хвилин, якщо його залишити ось так от на столі, він повністю безслідно випарується. Ну що, готові? Дуже добре. Тепер давайте помішаємо разом ось цю водичку. Ну давайте, нічого, однієї руки вистачить для цього експерименту. Якщо не вдається, давайте спробуємо ось цієї, яка вже вдяглася. Дуже добре. В завеликі рукавички. Так, дуже добре. Ну і тепер, щоб бульбашкова каша вийшла у нас смачненька, треба додати багато-багато сухого льоду. Готові? Беріть контейнер і на 1, 2, 3 висипаємо. 1, 2, 3. Поїхали. Ой, зразу яка у нас пішла каша. Бачите, можна брати її на ручку, ось так от беремо. Якщо на неї подмухати, то із бульбашок вилітає такий пар, оце є вуглекислий газ. І цю реакцію просто неможливо припинити ніяк. Зараз увесь стіл буде в цій піні, у цій бульбашковій каші. Знаєте таку казку «Горщик не вари»? Там можна було сказати «Горщик не вари» і все. А у нас тут так не можна сказати. Тому ми будемо тут терміново прибирати. До побачення. До побачення. Спробуйте це вдома. До побачення. Thank you.
Оленко, що це ти так присумувала? Тобі що, не сподобалася бульбашкова каша? Да все мені понравилось. Да вот только осень на улице. Хочется побегать, повеселиться. А везде листья падают. Ну, ми з цим нічого зробити не можемо, адже така у нас погода і пори року для цього і існують. А що б ти хотіла змінити у якось у осені? Що тобі до вподоби було б? Ну, то, щоб, наприклад, осені було так же жарко, як літом. Ну, на це, на жаль, ми не можемо нічого зробити. Але є така дуже цікава рослина, до речі, дерево-веселка. Ти щось чула про таке дерево? Взагалі нічого не слышала. До речі, давайте дізнаємось, що це за дерево, оскільки для нашого клімату це, можливо, якось і скрасить твій настрій, і взагалі настрій багатьох людей. Привіт, друзі! Хочу розповісти вам сьогодні про дерево-веселку і назва йому евкаліпт. Якщо поглянути на кору цієї райдужної рослини, то здається, ніби над кожним стовбуром попрацював художник. Та, мабуть, жоден митець не зміг би так розфарбувати ці дерева, як це зробила сама природа. Крім того, евкаліпт може ще й змінювати колір кори, залежно від пори року та віку дерева. От така веселка. Та якби евкаліпти і не мали такої дивовижної кори, все одно були б унікальними, бо вони одні з найвищих дерев у світі. Ось така цікава історія і взагалі факти про дерево-веселка. Амінка, надіюсь, тобі не прийдеться сумувати у нас, оскільки досить таки осінь є загадковою. Скажи, ну, будь ласка, чи є в тебе домашні тваринки вдома? Єсть. А які саме? Ну, охотинські улітки і собак. Скажи, будь ласка, а свого цуцика ти вигулюєш вулицею? Ні, вигулює тільки моя мама, тому що він дуже сильно тягне. А, ну, коли ти вже, напевно, подорослішаєш, будеш теж його вигулювати. Ну, тож осінь тобі не здасться такою сумною. І сумувати ти не будеш. А, до речі, яку ти сьогодні хотіла б собачку нам розповісти, про яку таку цікаву назву? А, здається, курцхар чи як? Розкажи, ну, будь ласка, що це за собачка? Саме цікаве, це те, що ця порода була виведена саме в 19 веці. І зараз вона як? І зараз вона дуже навіть популярна. А ти бачила на власні очі цю собачку? Так. Да. І як вона з себе? Гарна? Ну, велика? Зла? Не знаю, ну нормальна. А собі б хотіла таку собачку? Ні. А чому? Не знаю, я таких собачок не люблю. Я люблю милих і добрих. А воно не мило і добре. Ну гаразд, у кожного свої смаки. Тож давайте переглянемо про цікаві факти, власне, про цю собачку курцхаар. Курцхаар – найвідоміший у світі німецький мисливський пес. Це миролюбна собака, доброзичлива, має сильний характер, спокійний, стриманий темперамент. Він буде слухняним домашнім улюбленцем, так як добре піддається дресируванню. До того ж, ці собаки елегантні, жваві і працьовиті. Вони за першим покликом кидаються на пошуки здобичі і настільки наполегливі, що не повертаються до господаря без цього. Ну що, Амінко, тобі тепер стало відомо, що це за собачка курцхаар? Ну, і ти до сих пір не захотіла її навіть собі додому? Ні-ні. До компаньйона, до твоєї собачки? Ну гаразд, що ж зробиш. Тоді, маленькі телеглядачі, були раді вас бачити на нашому телеканалі. Сподіваємося, ви дізналися дуже таки багато чого. Так, Амінка, що да. Ми про сьогодні, про що ми дізналися? Про те, що є навіть осінь буває дуже цікаві факти. Тож, і не тільки осені, адже інші пори року також славляться своїми цікавими фактами. І сподіваюся, що дивлячись наш телеканал, ви дізнаєтесь про багато-багато корисних та цікавих фактів у природі та світі, маленькі телеглядачі. До нових зустрічей! Були раді вас бачити на нашому телеканалі. До нових зустрічей!